Друзі, всім привіт! Іде війна і все змінюється. Часто все відбувається не так, як ми це плануємо чи хочемо. Так сталося і у нас. Ситуація така, що зараз ми вже не зможемо, як раніше, проживати у наметах, а будемо копати укриття у землі, по-простому робити бліндажі. Мабуть, у дитинстві багато хто з хлопчиків мріяв про таке. Зараз час втілювати мрії. Звісно, це не популярна рубрика, як відомий блогер будує свій будинок під гаслом «Я б тут жив». Тут інший формат, інша ситуація. Бо щоб хтось зараз там міг будувати будинок своєї мрії, ми зараз маємо будувати бліндажі та обживати їх. І у нас це не питання комфорту чи погоди, це питання безпеки. Ми обіцяли повернутися живими додому і маємо діяти відповідно. Насправді, хтось із нас вже має досвід будування бліндажів, хтось ні. І врешті-решт ми розділилися на дві команди. Частина хлопців вирішила будувати та жити у загальному бліндажі разом, а декілька людей, в тому числі і я, вирішили піти окремим шляхом та збудувати і жити в окремих бліндажах. Це не добре і не погано, що усі мають свою точку зору. Це нормально. Оскільки це не протиречить нашій безпеці, то так і вирішили. Я за основу для майбутнього бліндажу взяв свою попередньо підготовлену ямку і вирішив її збільшити. Такий мій план. Глибина має бути 1,5-2 метри, довжину і ширину буду коригувати в процесі. Я ще насправді не вирішив, чи це буде яма, яку потрібно обшивати зсередини, чи це буде яма з дахом, в яку я просто покладу свій намет. До цього я ще дійду, але не будемо бігти поперед батька. Отже, друзі, нові часи приносять нові виклики. Звісно, ми усі хотіли би, коли прийде зима, ночувати у своїх домівках, як ви. Але у нас тут незакінчена справа, ми ще не вигнали цю кончену русню з нашої землі. Тому ми поки що тут, а ви, як завжди, підтримуєте та допомагаєте. Поки що так. І одразу скажу так, буде складно і дуже складно. І вам, і нам. Але, як нам каже попередній досвід, замотивована армія за підтримки українців здатна творити дива. Я складу перелік наших нових потреб. Я, як завжди, це покажу і поясню, що саме нам потрібно, для чого і скільки це коштує. І після того ми почнемо збирати на це гроші. Разом, якщо у цьому дійсно буде потреба. А поки що будемо заглиблюватись повністю. Спочатку було потрібно розширити та зробити яму глибше, з цим допомогла техніка. Бо на глибині більше метра наші лопати просто не працюють. Друзі, отже, як ви бачите, моя маленька ямка вже перетворилась на ось такий котлован. Наступний етап – це напилити колод на дах і завантажити їх, привезти до нас та розвантажити. І, відверто кажучи, приблизно на цьому місці наші роботи могли взагалі зупинитися. Зараз, як ви бачите, повним ходом іде заготівка лісу для перекриттів. І, звісно, ми домовились з місцевими фермерами. Звісно, люди завжди йдуть на зустріч ЗСУ і готові допомагати. І будемо очікувати, має під'їхати фермер з маніпулятором, допомогти нам завантажити всі ці вже готові бревна на автівку. І будемо їхати і робити перекриття. Побачимось. Отже, ми завершуємо підготовку першої партії лісу для того, щоб робити перекриття в наших бліндажах. І зараз хлопці останні дерева пиляють і
Будемо чекати тепер фермера, з яким домовились попередньо, і вантажити це все на машину, везти до нас і робити вже перекриття. Так, дякуючи добрим людям, звісно, ми змогли привезти необхідну кількість лісу до себе. Нам допомогли все це завантажити і розвантажити, і перемістити куди треба. Отже, друзі, ви бачите, як все відбувається, коли підходиш до справи з головою. Це не військові мають це все, непідйомні бревна таскати. Це має робити техніка. Тому навіть якщо ви на війні, використовуйте мозок. Бо, повторюсь, деякі колоди важили по 400 кг, і з зусиллями нашого розрахунку з ними було б неможливо просто працювати. Ми готові? Да. І знову ви бачите картину. Я сижу, відпочиваю. А пацани да? А це вирізати потім треба, от ці голоса. Це все треба повирізати. Хто хоче 100 тисяч, приєднуйтесь. Але, як ви бачите, ми впоралися з допомогою добрих людей, військової смікалки і такої-то матері. У себе у бліндажу я вирішив на дах покласти ОСБ-плиту, щоб дах був рівний і нічого не сипалось на голову. А потім в процесі вирішив ще й покласти плити на стіни та на підлогу. Звісно, я достатньо лінивий і не вирівнював стіни ями. Та наробив якісь стійки під кутами у 90 градусів. Такий модернізм. Ось таким чином виглядає мій бліндажик. Зліва намет, справа кріселко, тубус, де я буду класти кавуню. І тут, увага, мій супер мега цей, як його, рівнесенький. Я вже забув, як це називається. Важко придумати назву. Це для зберігання речей. Стелаж буде. І от загалом така історія. Але по-правому по цій стороні я ще наб'ю поличок, таких цвяхів, щоб вішати одяг, зброю і прочу ерунду. Якось так це буде. А далі що? Ми засипали дах землею. Я замовив монтажну піну, щоб прибрати усі щілини, завіси на двері. Ще хотів на завісах зробити відкидний стілець. Я навіть замовив меблеві магнітики, щоб вхідні двері завжди були щільно закриті. Я замовив кутники для того, щоб зробити полички і було зручно і комфортно організувати свій простір. І останнє, я зробив ліжко. Дехто знає, що воно дійсно вийшло непоганим, бо тут всяке буває. І далі я просто чекав на матеріали. А потім одного ранку прийшла команда збиратися і переміщатися. І саме в цей момент і почали прибувати посилки з матеріалами, з будівельними. І піна, і саморізи, і кутники, і все, що ще годину тому було так потрібно, а зараз стало обузою. Тому я просто все це відправив додому. І спакувався, і чекав. І чекав день, 2, 3. І дочекався, що нова команда була лишатися тут. Насправді, я казав вже це неодноразово, це війна. І займатися плануванням тут неможливо в принципі, особливо довгостроковим. Отже, я вирішив вже добити те, що планував. І сьогодні попрошу мені повернути саморізи, піну та кутники і завіси. А ще я знайшов та замовив собі в інтернеті дуже маленьку буржуйку та димоход до неї. Я сподіваюся, це прийде швидко, вчасно, і я встигну зацінити лакшері стайл своєї селі. Так, насправді тут зібралась купа людей, які, на відміну від мене, вміють щось дійсно робити руками. У них рівніші стіни та підлога, і, мабуть, і ліжка будуть надійнішими.
Ось так вирішується квартирне питання тут у нас. І, звісно, завдяки вам усім. Ми маємо генератор. Він не працює цілодобово, але його вистачає зарядити всі наші павербанки, тож ми маємо світло під землею. Ми маємо 2 сонячні станції, які, не дивлячись на пору року та погоду, все ще працюють. Я дуже-дуже вдячний всьому колективу компанії Propex, Кайман та Люкском Україна за допомогу з газом. Так, я маю можливість готувати собі кавуню, і це додає кольорів у сірі будні. І поки що не доїхала моя міні-буржуйка, я маю можливість грітися і ось таким газовим пальником. І ще в кінці я додам, вкладення в такий мій одномісний номер вийшли біля 10 тисяч гривень. І у разі переміщення, звісно, усі матеріали лишаються тут, разом із моєю творчістю на стінах. Чи шкода? Ні. Бо ми зібрались тут 8 місяців тому не будувати хатинки у лісі, а приміщення для нас – це можливість гнати з нашої землі цю кончену русню. І так, ми готові до всього і націлені на перемогу. І я ще раз дякую усім вам за підтримку і за допомогу. Без вас нам було б в рази складніше. З вами був Міньйон.